Маркус Зузак. Крадійка книжок. Скорочено. Події відбуваються в Німеччині, починаючи з січня 1939 року. Оповідання ведеться від імені смерті, безсмертної істоти чоловічого роду. Пролог. Смерть відносить душі померлих на конвеєр вічності, не звертаючи уваги на живих. Але смерть порушив правило і почав стежити за дівчинкою, яку назвав крадійкою книжок. Він зустрічався з нею тричі. Перший раз, коли помер брат дівчинки, а вона бліда і голодна тремтіла від холоду. Другий, коли прийшов за душею льотчика, що розбився. І третій, після бомбардування. Саме тоді крадійка книжок загубила книгу, яку писала про себе. З цієї книги смерть дізнався історію її життя та вирішив розповісти іншим. Частина перша. Німеччина. Січень 1939-го. Жінка Паула Менінгер везе сина Вернера та доньку Лізель прийомним батькам. Чоловік жінки був пов'язаний з комуністами. Це стало причиною його зникнення. Щоб уберегти дітей від фашистської влади, жінка вирішила віддати їх чужим людям. У мюнхенському потязі малий Вернер, який сильно кашляв, помер від легеневої кровотечі. За ним прийшов смерть. Тоді він вперше побачив 9-річну Лізель. Хлопчика поховали біля безіменної станції. Один з гробарів, 14-річний хлопець, загубив маленьку чорну книгу. Дівчинка підібрала її і так стала крадійкою книжок. Після похорону мама з донькою попрямували до Мюнхена, де їх чекала прийомна сім'я. Прощання матері та дочки було складним. Дівчинка вчепилася у мами на шерстяне пальто. Її довелося відтягувати. Чиновниця з державної опіки відвезла Лізель до містечка Молькінг на Небесну вулицю та віддала прийомним батькам – Розі та Гансу Губерманам. Роза була невисокою, повною і вічно лихослівною. Вона прала білизну багатіям містечка. Високий Ганс працював малярем, а вечорами грав на акордеоні у пивних. Рідні діти Губерманів, Ганс та Труді, вже виросли, і тепер вони брали прийомних за невелику допомогу на їх утримання. Вперше, побачивши прийомних батьків, Лізель не хотіла виходити з машини, але Ганс вмовив її та, взявши за руку, завів у будинок. У новій родині дівчинку ошелешила лайка. Роза називала чоловіка свинтусом, а Лізель – свинючкою. Ганс заспокоював дівчинку і навчив скручувати цигарки, так як сам любив палити. Прийомні батьки наказали Лізель називати їх мамою і татом. Маму дівчинка побоювалася, хоч та по-своєму любила її. А ось до тата прив'язалася одразу. Їй здавалося, що його очі були зроблені з доброти і срібла. Ночами дівчинці снився мертвий брат, і добрий, спокійний Ганс рятував її від кошмарів. Потрапивши до школи, 9-річна Лізель пішла навчатись до класу малюків, бо не вміла читати та писати. Там вона почувалася гігантською. Якось уночі Лізель знову наснився кошмар, і вона намочила ліжко. Коли тато допомагав їй міняти простирадла, з-під матраца випала книжка гробаря, яка нагадувала їй про останній проведений день з мамою та братом. Лізель не знала, що то за книга. Від тата вона дізналася, що книга називається «Посібник гробаря. 12-крокова інструкція з успішного копання могил». Ганс вирішив допомогти Лізель навчитися читати, хоча й сам не дуже вміло читав. Навчалися вони по книзі про гробарів, так як інших у них не було. Щоб вивчити абетку, чоловік ночами писав літери на звороті наждакового паперу. Потім вечорами у підвалі фарбою на стінах. Лізель часто снилися кошмари, а Ганс завжди терпляче заспокоював її. Він вчив її читати, їздив з нею до річки Ампер. Там вони писали слова і читали їх у голос. Потім Ганс грав на акордеоні. У лютому Лізель виповнилося 10. Її взяли до Союзу німецьких дівчат.
Там вчили правильно кричати «Хайль Гітлер», марширувати строєм, робити перев'язку і зашивати одяг. По сусідству з губерманами жив Руді Штайнер, хлопчик із бідної багатодітної родини Кравця, схиблений на чорношкірому американському легкоатлеті Джессі Овенсі. Якось Руді вимазався вугіллям і вночі прийшов на місцевий стадіон, щоб пробігти 100-метрівку. Коли Лізель перевели в клас до однолітків, Руді став її найкращим другом. На відміну від інших хлопчиків, Руді дівчата подобалися, особливо Лізель, і він почав нею опікуватись. Разом вони ходили зі школи додому, і він розповідав їй про мешканців містечка. По дорозі до школи діти бачили будинки євреїв із пошматованими вікнами і пощербленими стінами. На їх дверях були зірки Давида. Якось Руді та Лізель побились об заклад, хто швидше пробіжить 100-метрівку. У разі перемоги Руді хотів отримати від Лізель поцілунок. На фініш вони прибігли одночасно і, послизнувшись, впали в грязюку. Тоді Лізель заприсяглася, що ніколи в житті не поцілує брудного і некрасивого Руді. Все літо Лізель вчилася читати. Виходило це погано. У школі її вважали відсталою. Восени розпочалася Друга світова війна, а Лізель провалила перевірочне завдання з читання. Вона не змогла нічого прочитати і почала цитувати посібник Гробаря. Після уроку діти почали сміятися та знущатися з неї. Тоді дівчинка побила двох хлопчаків, за що отримала звання чемпіона шкільного двору у важкій вазі. Того дня Руді та Лізель йшли додому разом. Він підтримував її як кращий друг, і вона врешті заспокоїлася. Частина друга. Губермани ледве зводили кінці з кінцями. Багачі один за одним відмовлялися від послуг мами, бо через війну всі зменшували витрати. Роза веліла Лізель одній збирати і розносити білизну, сподіваючись, що блідість і худорлявість дівчинки розжалобить клієнтів. У середині січня 1940 року клас Лізель навчався писати листи, і дівчинка вирішила написати своїй справжній мамі. Вона написала кілька листів і взяла без дозволу гроші, отримані за прання, щоб відправити їх через даму із соцопіки, за що Роза відлупцювала її дерев'яною ложкою. Лізель не тримала зла ні на Розу, ні на свою маму, яка не писала їй нічого у відповідь, бо вони були заручницями обставин. Відповіді від матері Лізель так і не отримала. З підслуханої розмови губерманів дівчинка дізналася, що її матір забрали вони. 20 квітня 1940 року відзначався день народження Гітлера. У Молькінгу розпалили величезне багаття зі старих речей та шкідливих книг. Цього дня Ганс посварився із сином. Губерман не був прихильником Гітлера і не був членом партії, за що його дорікав син фашист. Ганс-молодший знав, що батька називали єврейський маляр, бо раніше той фарбував будинки євреїв. Обізвавши батька боягузом і висловивши невдоволення тим, що Лізель читає якусь нісенітницю замість книги Гітлера «Моя боротьба», син пішов. Смерть повідомляє, що через 2 роки він загинув у Сталінградській битві. Лізель дивилася на вогонь, який нещодавно пожирав книги, чужі речі, і сказала татові, що ненавидить фюрера. Чоловік дав їй ляпаса і сказав, що таке можна говорити тільки вдома. Увечері, коли багаття на площі догоріло, Лізель, що проходила з татом повз нього, побачила 3 вцілілі книги. Поки ніхто не дивився, як їй здавалося, вона сховала одну з них, знизування плечима, під одяг, і раптом помітила, що за нею спостерігає фрау Герман, напівбожевільна дружина бургомістра, якій Роза прала білизну. Це була перша книга, яку вона вкрала. Частина третя. Тліюча книга пекла шкіру дівчинки, тому Лізель дістала її, як тільки вони віддалилися від багаття. Вчинок дівчинки і останні слова сина допомогли Гансу вирішити дилему, яка мучила його вже рік. Він подав заявку на вступ до партії, а у місцевому відділенні фашистської партії він виміняв за тютюн книгу Гітлера «Моя боротьба».
Це була третя книжка, що потрапила до Лізель, хоча вона її і не крала. Лізель жила в страху перед фрау Ільзою Герман, але була змушена й далі забирати у неї білизну. Якось фрау Герман запросила її до будинку і відвела до кімнати повної книжок. Лізель навіть не підозрювала, що така кімната може існувати. Далі смерть розповідає про єврея Макса Ванденбурга, який довго ховався десь у Штутгарді у темній комірці, помираючи від голоду. Його врятував друг Вальтер Куглер. Він приніс Максу книгу «Моя боротьба», в яку вклав фальшиві документи, карту місцевості та ключ, і назвав ім'я Ганс Губерман. Макс сів на потяг і вирушив до Молькінгу. Дорогою він, як щитом, затулявся книгою фюрера. Настало літо. Ночами Лізель читала знизування плечима, а вдень – книжки з бібліотеки бургомістра. Дівчинка випадково дізналася, що зломленою та напівбожевільною фрау Герман стала через загибель єдиного сина у 1918 році. Життя дітей того часу було досить важким. Що Лізель, що Руді постійно голодували. Через голод діти приєдналися до зграї грабіжників садів та городів під проводом 15-річного Артура Берга. Справи йшли успішно, але друзі не могли принести свою частку додому, тому з'їдали все самі. Наприкінці літа Артур переїхав до Кельна. Смерть бачив його там із мертвою сестричкою на руках. Листопадової ночі Макс дістався до Молькінга та відчинив двері будинку на Небесній вулиці ключем, що мав з собою. Частина четверта. Розповідь смерті повертається у часи Першої світової війни, коли все почалося. Гансу тоді було 22 роки, і він воював у Франції. Тоді він і познайомився з Еріком Ванденбургом, який навчив його грати на акордеоні. Вони стали друзями. Перед черговим боєм сержант шукав людей із акуратним почерком. Ерік заявив, що у Ганса бездоганний почерк, і його залишили писати листи. Його підрозділ відправили на завдання, з якого ніхто не повернувся. Ганс вижив завдяки Еріку, від якого лишився лише акордеон. Після війни Ганс відвідав вдову Ванденбурга і дізнався, що у друга є син Макс. Вдова віддала Гансу акордеон Еріка, а Губерман залишив жінці свою адресу та сказав, що допоможе, якщо буде потрібно. Коли 1933 року до влади прийшов Гітлер, Ганс не вступив до фашистської партії тому, що єврей врятував йому життя, та й деякі з його постійних клієнтів були євреями. Йшли роки, євреїв утискали уже по всій країні. І 1937 року Ганс здався і подав заяву на вступ до партії. Та його не прийняли, бо наступного дня, побачивши, як представники партії били вікна знайомому єврею, він зафарбував жовту зірку на його дверях. Заява на вступ до партії все ж допомогла йому. Завдяки їй Ганса не забрало гестапо після обшуку будинку, як багатьох інших незгодних. 1939 року Ганса знайшов Вальтер Куглер і попросив допомогти Максу. Губерман не відмовив і виміняв на тютюн книгу фюрера. На відміну від більшості євреїв, терплячих і покірних, Макс був забіякою. Після загибелі Еріка мати Макса переїхала до брата. Постійні бійки з 9 кузенами стали для Макса гарною школою. 9 листопада 1938 року стався найбільший єврейський погром – Кришталева ніч. Мати вмовила Макса тікати і назвала йому адресу Губермана. Макс вважав себе зрадником та дезертиром. 2 роки Вальтер ховав Макса в коморі, і це зламало 24-річного хлопця. Коли Макс дістався додому Губерманів, вони сховали його у підвалі. Тато розповів Лізель, хто цей хлопець, і попередив, що якщо про їх гостя хтось дізнається, то їх із Максом заберуть, а всі книги спалять. Дівчинка обіцяла мовчати. Настала морозна зима. Макс спав у кімнаті біля каміна і вечорами розповідав про себе. А вдень ховався у підвалі.
Лізель дізналася, що Максу теж сняться кошмари про його загиблу родину. Це стало основою їхньої дружби. На 12-й день народження тато подарував Лізель книгу «Люди з бруду». Макс нічого подарувати не міг, але Лізель обійняла його, і це стало подарунком для єврея. Він пофарбував сторінки книги фюрера білою фарбою і зробив із них для Лізель книгу «Навислий чоловік». Це була серія малюнків, що ілюстрували знайомство Макса з дівчинкою. Частина п'ята. Наприкінці травня Макс повернувся до підвалу і зайнявся гімнастикою. Віджимався, присідав. Іноді він гасив лампу та уявляв себе на боксерському рингу з Гітлером. Спочатку він терпів побої фюрера, але потім починав перемагати. І тоді на нього накидався весь німецький народ. Макс сказав Лізель, що чекає на фюрера, тому й почав тренуватися. Коли німецькі війська вторглися до Радянського Союзу, бургомістр закликав жителів Молькінгу готуватися до можливих важких часів і сам відмовився від послуг Рози. Це був останній клієнт прачки Рози. На прощання фрау Герман подарувала Лізель її улюблену книгу «Свистун» і сказала, що вона може приходити до них, щоб почитати. Дівчинка взяла її, але потім подумала, що бургомістр – рідкісна сволота. Незважаючи на важкі часи, він відмовив бідній сім'ї у роботі. Лізель жбурнула книгу до ніг фрау Герман і нагрубила їй. Кожного дня Лізель нишпорила по смітниках, шукаючи газети для Макса. Він читав їх від початку до кінця. Також вона розповідала йому про погоду, разом вони обожнювали читання. Влітку дозріли яблука. Настав час крадіжок. Ватажком зграї став Віктор Хеммель. Малолітній злочинець, який не мав інших причин красти, крім тієї, що йому це подобалося. У цього хлопця було все – гроші, цигарки. Але він любив красти і давати накази. Віктор був садистом та прихильником Гітлера. Рік видався неврожайним, і першого дня друзі отримали одне маленьке яблуко на двох. Руді спробував заперечити, але Віктор вдарив його, а потім прогнав. Ідучи, хлопчик плюнув слиною із кров'ю йому на черевик. Через це Віктор пообіцяв йому помститися. Був у Руді іще один ворог – вожатий фашистської молодіжної організації «Гітлер-Югенд» садист Франц Дойчер. Якось Франц і Руді так побилися, що Франц обрізав Руді волосся. Після цього Руді перестав ходити на збори «Гітлер-Югенд». Повернула його до організації лише можливість перейти до іншого підрозділу, що спеціалізувався на вивченні літаків і пілотуванні. Наприкінці літа Лізель запропонувала забратися до будинку бургомістра. Вона знала, що вікно в бібліотеці завжди відчинене. Вічно голодного Руді цікавила їжа. Та вкрали вони лише книгу «Свистун». Руді був розчарований, і він хотів їсти. Тоді Руді вперше назвав дівчину крадійкою книжок. На початку грудня Лізель та Руді спіймав Віктор Хеммель. У руках дівчинки був свистун. Віктор вихопив у неї книгу і жбурнув у річку. Руді дістав свистуна з холодної води, сподіваючись на поцілунок, але так його і не отримав. Частина шоста. Весь 1942 рік смерть багато працював, а війна підходила все ближче до Молькінгу. Взимку 13-річна Лізель принесла до підвалу снігу, щоб Макс міг зліпити сніговика. Після цього він захворів і багато тижнів провів між життям і смертю. Лізель звинувачувала себе і намагалася допомогти Максу. Вона приносила йому подарунки – засохлий лист, гудзик, фантик – і годинами читала вголос свистуна. Одного дня до Макса прийшов смерть, але єврейський забіяка дав йому відсіч. Смерть зрадів і відступив. Свистун закінчився. Лізель потрібна була нова книга. І вона вкрала її з бібліотеки фрау Герман. Називалася книга «Носій снів». Її Лізель продовжила читати Максу вголос, а її батьки тим часом думали, куди подіти тіло Макса у разі смерті. Бо труп єврея у німецькому домі – неабияка проблема. Але Макс вижив і всередині квітня повернувся до підвалу.
Навесні партійці почали обходити будинки та шукати підвали, придатні для бомбосховищ. Лізель помітила їх, коли грала у футбол. Вона спеціально пошкодила собі коліна, щоб покликати тата та попередити його, не викликаючи підозри. Макс встиг сховатись під сходами. Настало літо. Смерть був дуже утомленим. Він згадує страшні дні в Освенцимі та в Маутгаузені. Йому хотілося забути побачене. Частина сьома. У Ганса Губермана з'явилася робота. Він замальовував віконниці у чорний колір, щоб приховати світло від ворога. Для бідних Ганс працював за чашку чаю чи півцигарки. Лізель допомагала татові працювати. Він розповідав їй про війну і про своє життя. А Руді у той час тренувався. У середині серпня Гітлер-Югенд проводив спортивний фестиваль, і хлопчик хотів виграти 4 змагання з бігу та втерти носа Франсу Дойчеру. Руді виграв 3 золоті медалі, але на 100-метрівці його дискваліфікували за порушення правил. Свої медалі Руді подарував Лізель. Хлопчика визнали видатним спортсменом. Наприкінці серпня книжкова злодійка вкрала у фрау Герман нову книжку. Через тиждень Руді привів її до будинку бургомістра і показав книгу, притулену до вікна бібліотеки. То був чи виклик, чи пастка. Лізель ризикнула і забрала книгу. Повний словник і тезаурус Дудена. А в ньому лист від фрау Герман. Вона знала, що дівчинка краде книги, і сподівалася, що колись Лізель увійде до її бібліотеки через двері. Почалися бомбардування міста. Губермани ховалися у підвалі сусідів, залишаючи Макса одного. Якось під час нальоту, щоб заспокоїти паніку дорослих та плач дітей, Лізель почала читати вголос свистуна. І люди заспокоїлися. Дорослі, вийшовши з бомбосховища, дякували Лізель за те, що вона допомогла їм відволіктися. Почувши про це, Макс задумав нову серію малюнків під назвою «Струшувачки слів». Наступного дня до Губерманів прийшла сусідка фрау Хольцапфель, яка багато років боргувала з мамою і обплювала двері їх будинку, проходячи повз. Вона захотіла, щоб Лізель читала їй двічі на тиждень за картки на каву. І Роза погодилася. Через 2 тижні через Молькінг пройшла колона євреїв. Вони йшли в концтабір Дахау. Вони були виснажені, худі та брудні. Тато дав шматок хліба старому єврею, за що їх обох побили батогом. Тепер батьки чекали, що їх забере гестапо. Через це Максу довелося втекти від губерманів. Всі сусіди негативно ставилися до Ганса Євреєлюба. Хтось плював йому під ноги, хтось кидав ворожі погляди. Частина 8. Нацисти не забрали Губермана, але прийшли до Руді. Нацисти хотіли забрати його до спецшколи, де готували елітний клас німецьких громадян. Але Алекс Штайнер не віддав сина. Німеччина зазнавала поразки, її міста бомбили. Армія потребувала нових солдат, тож невдовзі Ганса Губермана спішно прийняли до партії, а потім його та Алекса Штайнера, батька Руді, мобілізували. Руді та Лізель дуже сумували за батьками. Руді мовчав, а Лізель більше не хотіла красти книжки, яких у неї вже було 14. Алекса Штайнера відправили до шпиталю під Відним, де він штопав солдатський одяг. Ганса відправили спочатку до Штутгарта, а пізніше до Ессена. Він мав гасити пожежі та рятувати людей з-під завалів після авіанальотів. Це була тяжка робота. І фізично, і психологічно. Адже під завалами часто були мертві люди. Читання для фрау Хольцапфель стало єдиною розвагою Лізель у останні місяці 1942 року. Через Молькінг кілька разів проходили колони євреїв, і дівчинка шукала серед них Макса. Одного разу Руді та Лізель розкидали хліб на шляху колони. Виснажені в'язні почали його піднімати. Охоронці помітили дітей, і ті ледве врятувалися. Після чергового нальоту, під час якого Лізель заспокоювала людей читанням,
мама віддала їй книгу малюнків Макса. Там була казка про фюрера, який захотів завоювати світ за допомогою поганих слів. Йому завадила дівчинка, струшувачка слів, яка посадила і виростила дерево з хорошими словами. Частина 9. Після Різдва Лізель влізла до бібліотеки фрау Герман і побачила на столі тарілку з печивом. Вона взяла книгу «Останній людський незнайомець» і написала записку з подякою дружині бургомістра. Печиво Лізель розділила з Руді, а тарілку повернула фрау Герман. Вантажівка, в якій перевозили загін Ганса, потрапила в аварію. Губерман зламав ногу, і його мали відправити додому. Цю радісну звістку Лізель отримала через тиждень після свого 14-го дня народження. Незабаром біля Молькінгу впав літак. Руді та Лізель помчали подивитися на загиблого пілота. Тоді смерть вдруге побачив Лізель, а дівчинка відчула його біля себе. На початку квітня 1943 року Ганс повернувся додому. Йому дали тиждень відпустки та паперову роботу у військовій канцелярії Мюнхена. Частина 10. Перші 3 місяці після повернення тата все було добре. Ганс знав, що його син воює в Сталінграді, але сподівався, що хлопцеві пощастить вижити. Ганс щодня їздив до Мюнхена в одну з військових канцелярій. Звідти він іноді приносив додому печиво або джем. Тим часом противники Німеччини скидали бомби на Гамбург. За короткий час смерть забрав звідти більше 45 тисяч душ. Через Молькінг так і проходили колони виснажених євреїв. Якось у такій колоні євреїв Лізель побачила Макса. Дівчинка влилася в натовп полонених і пішла поряд. Він розповів, що його спіймали кілька місяців тому на півдорозі до Штутгарта. Солдати проганяли Лізель, відтягували, а потім разом із Максом висікли батогом. 3 дні Лізель пролежала в ліжку, а на 4-й відвела Руді до лісу. Розповіла про Макса і показала струшувачку слів. Їй захотілося, щоб він потяг її за руку і пригорнув до себе, але Руді не наважився. У середині серпня Лізель пішла до фрау Герман за новою книгою. Вона була засмучена через Макса, сердита через загибель багатьох хороших людей. Дівчинка подумала, що у всьому винні слова, якими так спритно керував Гітлер, і порвала книгу. Потім дівчинка написала фрау Герман. Вона вибачилася, що зіпсувала книгу, і повідомила, що більше не приходитиме. Фрау Ільза Герман сама прийшла до губерманів і подарувала Лізель маленьку чорну книжечку з пустими сторінками. Вона прочитала листа і вирішила, що дівчинка сама зможе написати свою історію. З того часу Лізель ночами сиділа у підвалі і писала свою повість «Книжковий злодій». Кожної ночі вона писала приблизно 10 сторінок про своє життя. Під час авіанальоту, про який не попередили сирени та радіо, Лізель теж сиділа у підвалі, тому й залишилася живою. Усі жителі Небесної вулиці загинули, не встигнувши прокинутися. Смерть забрав їхні душі. Коли Лізель витягли з-під завалів, вона кричала і плакала за татом. Небесної вулиці більше не було. А потім сиділа і плакала біля тіла Руді. Тоді вперше і востаннє вона поцілувала свого найкращого друга. Лізель поклала поряд з тілом батька акордеон і довго сиділа поруч, тримаючи Розу за руку. Тієї страшної ночі, яка забрала найближчих дівчинці людей, книга, яка врятувала життя Лізель, дісталася смерті. Епілог. Лізель взяла до себе Ільза Герман. Після похорону до Молькінгу повернувся Алекс Штайнер, який шкодував, що не віддав Руді в спецшколу. Після війни він відкрив свою кравецьку майстерню, і Лізель допомагала йому. Там, у жовтні 1945 року, її знайшов Макс. Вони довго обіймалися та плакали. Лізель прожила довге життя
і померла в передмісті Сіднея, залишивши чоловіка, трьох дітей та онуків. Прийшовши за Лізель, смерть повернув їй чорну книжку, крадійку книжок. Слова в книзі майже стерлися від часу та доріг. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.